Сергій Демчишин із Залозець – доброволець батальйону «Свобода» Національної гвардії. З перших днів російсько-української війни він на передовій. Перед поверненням із відпустки на службу чоловік прийшов до храму, аби помолитися за полеглих побратимів та тих, хто захищає Україну від окупантів. 2 роки тому, розповідає Сергій, саме сюди передали на збереження ікони, ризи та вишиті рушники, знайдені в підвалі одного з будинків у Лисичанську. Ікони знаходилися в закинутому приміщенні. Старшина наш бат позивний Василь Гривнак, родом з міста Галича, віднайшов ці ікони, і ми прийняли разом спільне рішення, що їх треба перш за все врятувати, евакуювати, щоб, бо це все відбувалося під обстрілами, щоб вони не були знищені. А коли вже вони вже були в безпечному місці, то тоді вже пізніше було прийнято рішення передати в місто Тернопіль, в катедру, яка є засновником цієї церкви в місті Лисичанську. Незадовго до початку війни повернувся із-за кордону, розповідає Сергій Демчишин. Там працював на будівництві. Каже, коли зрозумів, що росіяни планують повномасштабне вторгнення, пішов у місцеву тероборону. А вже на початку березня у складі добровольчого батальйону «Свобода» обороняв Київщину від російських окупантів. Згадується мені звільнений Ірпінь і ті стада собаків, трупоїдів. Ті повалені опори електричні, ті вивалені загратовані вікна, брами, які вони вивалювали броньованою технікою, калюжі крові і ті вбиті люди, які лежали на тротуарах. Цього неможливо забути. Коли Київщину звільнили, добровольчий батальйон, у якому він служив, приєднався до Національної гвардії наступу «Рубіж», розповідає боєць. Тримали оборону у найгарячіших точках Луганщини та Донеччини. Ці кадри Сергій Демчишин відзняв на мобільний телефон. Це згоріла хата, наше місце перебування. Це садиби, які сьогодні зранку згоріли прямим попаданням артилерії. Отака труба щастя прилетіла в дитячий садок Лисичанський. А це місце, де ми мали ставити машинку, що пригнали волонтери. І вчора сюди прилетіло. Тут був склад з водою. Мало бути рядом машина стоїть. Рятуємо воду. Рятуємо воду. Під час одного з ворожих обстрілів снаряд від града влучив у робочий мотоцикл Сергія. Тоді від загибелі його з товаришами врятувало вміння швидко ховатися. В цивільному житті хочеш жити. Вмій крутитися, а на війні хочеш жити, вмій закопуватися. Втрата бойових побратимів – найважче, що доводиться переживати на війні, каже Сергій Демчишин. Що дотепер не знайдено тіло одного мого побратима. При виході з Сєвєродонецька він пропав безвісті. Замкомандира роти позивний Тихий, який своїм прикладом не вперед, а за мною, що він пішов на рятувати одну позицію і був вбитий диверсійною групою. Також він загинув, також ще замкомбата. Хлопці пішли на завдання і попали в оточення, і багато з них загинуло, і тіла ще дотепер не віднайдено. Через втрати на фронті людей не вистачає, розповідає Сергій Демчишин. Тому мобілізувати мають усіх незалежно від соціального статусу. Щоб ця мобілізація відбувалася і була соціально справедливою, щоб не тільки служили трактористи і люди з села, чи там робітники, а щоб вона торкнулася і представників влади, і бізнесменів, що це війна стосується нас всіх. Коли ми були в Лисичанську, до нас місцеві здорові чоловіки підбігають там за цигарками, питаються, за водою питаються, щоб їм дати. І ми в них питаємося, а чого ви не йдете в тероборону, кажуть, чого не мобілізовуєтеся. Вони кажуть, ми мирні люди, там ми все. Кажу, хлопці, ми їм відповідаємо. Сєвєродонецьк вже окупований. Лисичанськ ворог оточує. Кажу, завтра вони прийдуть, ви або йдете з нами і мобілізовуєтеся, або вас орки мобілізують, і ви вже будете стріляти в нас. Власне, що останні події на окупованій території Запоріжжя, Херсон, і це все доводять, що ті люди, які не воюють за Україну,
то потім воюють проти України. Військовий розповідає, чого потребує його підрозділ. Підтримки в придбанні РЕБів, засобів радіоелектронної боротьби, а також і в піддронів. І в піддрони – це дуже ефективне по захисту, захисту солдат, і тому в нас є в них гостра потреба. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.